Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. 7,5 років за ґратами проведе житель Кам'янеччини за спробу вбити військовослужбовця. Суд виніс вирок 63-річному чоловіку, який торік у листопаді напав на військового біля одного із хостелів Кам'янець-Подільського. Слідчі встановили, що під час сварки нападник ударив захисника ножем у груди та втік. Потерпілого врятували перехожі, які вчасно викликали швидку. Поліцейські оперативно розшукали зловмисника та знайшли знаряддя злочину. До набрання вироком законної сили засуджений перебуватиме під вартою. У Вараші 40-річний водій на підпитку намагався відкупитися від поліції під час комендантської години. Патрульні зупинили легковик Volkswagen близько 1-ї години ночі. Керманич відразу ж запропонував правоохоронцям $200 хабаря, аби ті його відпустили. Від перевірки на сп'яніння чоловік відмовився, попри явні ознаки алкогольного отруєння. Тепер, окрім адміністративного штрафу за нетверезе водіння, на жителя Вараша чекає кримінальна відповідальність за спробу підкупу службових осіб. Слідчі дії тривають. У слідчому ізоляторі помер підозрюваний у вбивстві 5 людей у Дубенському районі. 72-річному чоловіку стало зле минулої п'ятниці. Медики врятувати його не змогли. За висновками експертизи, причиною смерті стала гостра серцево-судинна недостатність. Нагадаю, що трагедія сталася 10 лютого у селі Судобичі. Тоді через особисту образу чоловік позбавив життя 3 жінок та 2 чоловіків, вимушених переселенців із Донеччини. Тепер кримінальне провадження щодо нього мають закрити у зв'язку зі смертю підозрюваного. Оформити відстрочку від мобілізації тепер можна за декілька хвилин у застосунку «Резерв Плюс». Міністерство оборони розширило перелік категорій, яким доступна ця послуга онлайн. Зокрема, подати запит тепер можуть багатодітні батьки, які виховують 3 або більше дітей. Головна умова – це дані про дітей мають бути у реєстрах, а у батьків не повинно бути заборгованості за аліментами понад 3 місяці. Загалом у застосунку вже доступні 11 типів онлайн-відстрочок, зокрема для людей з інвалідністю, студентів та викладачів. Увесь процес автоматизований і не потребує візитів до ТЦК. У Нетішині створять перший в Україні центр енергетичних відходів. Це спільна українсько-норвезька ініціатива, яку підтримали Хмельницька АЕС, мерія Славути та енергетичний кластер області. Відповідний меморандум про співпрацю сторони підписали 25 лютого. Головна мета простору – відкритий діалог із громадою. Тут мешканцям регіону пояснюватимуть, як працює атомна енергетика та як безпечно поводяться з ядерними відходами. Організатори впевнені, що такий освітній майданчик допоможе сформувати довіру до галузі через знання та прозорість. Ветерани з Рівненщини підкорили відразу 2 всеукраїнські турніри. У Києві наші спортсмени стали чемпіонами та призерами з богатирського багатоборства. Золоті медалі вибороли Володимир Климов, Юрій Чабан та Павло Коритнюк. За результатами змагань 2 рівнян – Володимир Климов та Євген Федосієнко – увійшли до складу національної збірної України. Паралельно інша частина команди виборювала нагороди у Кропивницькому на турнірі «Сильні України». Там скарбничку області поповнили Роман Федорчук, Іван Андрощук та Оксана Ройко, яка стала 2-разовою срібною призеркою у жимі штанги та веслуванні. Як зазначили у профільному клубі «Неможливого не буває», такі результати дають нашим ветеранам шлях на міжнародну спортивну арену. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами, бо ви на правильній хвилі.